Є знижки представляють вересневі знижки на Amixin IC. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. На Закарпатті п'яний очільник ТЦК розкидався доларами під час відпочинку зі своїми впливовими друзями. Полковник Василь Зубатов через свою неприховану любов до грошей став справжньою зіркою соцмереж. Відео із неординарними розвагами військома потрапили в мережу та наробили там галасу. Чому військовий так легко розкидається доларовими купюрами та як він їх заробив? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У мережі з'явилося скандальне відео з п'яними доларовими розвагами військома з Закарпаття та його друзів. На ньому очільник Хустського РТЦК ТСП полковник Василь Зубатов відпочиває в компанії ще трьох чоловіків. За даними ЗМІ, це місцевий підприємець, завідувач навчально-консультативного пункту цивільного захисту Хусту, а також начальник відділу Дяково Держприкордонслужби. Чоловіки грають у боулінг, фотографуються та багато п'ють. В один момент військом, вочевидь, хотів продемонструвати друзям свої статки та почав у буквальному сенсі слова розкидатися доларовими купюрами. За даними видання «Гроза», відео із відпочинком полковника Василя Зубатова було записане ще в кінці березня 2023 року в одному із закладів Виноградова. Нібито очільник Хустського ТЦК про існування компромату знав. За скандальне відео у нього навіть вимагали гроші, втім, вочевидь, угода не відбулася, тож відео виклали в інтернет. На відео за участі військового, в якого, вочевидь, грошей кури не клюють, емоційно відреагувала журналістка Яніна Соколова. Хто ці люди? Які у них цінності? Що там в голові? І найголовніше, чому в Україні, де кожен день гине цвіт нації, такі персонажі продовжують займати військові посади? До слова, полковника зі скандального відео слідчі підозрюють у хабарництві. За даними фінансиста, за 5-6 тисяч доларів очільник Хустського ТЦК разом зі своїми спільниками допомагали ухилянтам відкосити від армії. Вони виготовляли фіктивну документацію про нібито стаціонарне лікування особи в лікувальних закладах, встановлювали неіснуючі діагнози та організували фіктивне проходження комісії, в результаті якої чоловіки отримували групу інвалідності. За окрему оплату чоловікам пропонували послуги водія, який після проведення інструктажу вивозив військовозобов'язаних до Угорщини. У схемі заробітку на ухилянтах було задіяно 40 осіб. Посередники, керівники та працівники місцевої лікарні, посадові особи ВЛК та військовослужбовці ТЦК. Кожен учасник злочинної групи отримував свою частину із загальної суми, яку сплачували ухилянти. Наприклад, один із колишніх працівників РТЦК разом зі спільником сприяв незаконному виключенні з військового обліку зацікавлених чоловіків, роблячи їх психічно хворими. Безпосередню участь у цьому брав і сам Зубатов. Також відомо, що у скандально відомого військома провели обшуки. У Хустському ТЦК та воєнкома Василя Зубатова обшуки. Як повідомляють мої поінформовані джерела, одночасно відбувається понад 20 обшуків СБУ в працівників ТЦК та лікарнях, де проводять ВЛК. Також правоохоронці працюють щодо медиків обласного МСЕКу через підозру в отримання хабарів задля списання військовозобов'язаних. Згодом на такі повідомлення відреагували у Хустському ТЦК. Там інформацію щодо обшуків спростували і заявили, що слідчі дії стосувалися діяльності військово-лікарської комісії, яка функціонує окремо від ТЦК. Закарпатський обласний ТЦК та СП офіційно заявляє, що інформація про нібито проведені обшуків в Хустському РТЦК та СП та у начальника Хустського РТЦК та СП Василя Зубатова є абсолютно неправдивою та безпідставною. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що екс-начальник Одеського ТЦК купався у мільйонах та під час війни ніжився на дорогих курортах. Євгена Борисова навіть вже встигли охрестити корупційним символом мобілізації в Україні. Де в кишені у звичайного військома взялися мільйони? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище.
Співробітники ТЦК все частіше потрапляють у корупційні скандали. Нерідко вони наживаються на війні та мобілізації та наповнюють свої кишені хабарами від ухилянтів. Про це заявила народна депутатка Анна Скороход. За її словами, у тих же росіян немає проблем із мобілізацією через відсутність корупції, на відміну від нас. Тобто вони вибудували систему, а ми замість того, щоб вибудувати систему, у нас вибудована тотальна корупційна система в ТЦК та СП, яку, чесно вам скажу, от навіть скільки ми вже б'ємося в ТСК з цією проблемою, як її вирішити, це просто. То і змінюється, і приходить новий воєнком, і знаєте, як то кажуть, змінюється лише обличчя, а система і оця корупційна складова, вона як існувала схема, так і існує надалі. Нардепка зауважила, що корупція масово шириться територіальними центрами комплектування і глибоко засідає всередині системи. Починаючи з ТЦК, закінчуючи ВЛК, коли виписують липові довідки, липові результати проходження ВЛК, і там на півроку, на рік дають відстрочку абсолютно здоровим людям просто за гроші. Цього, ну, це масово повсюди. Торік у серпні президент Володимир Зеленський зробив гучну заяву про звільнення всіх керівників обласних ТЦК. Адже тоді було понад 100 кримінальних проваджень щодо посадовців і військкоматів, і понад 30 підозр. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна, та чому цинізм і хабарництво під час війни – це державна зрада. Однак навіть через рік інформація про хабарництво в стінах ТЦК все одно час від часу з'являється. Взяти лише до уваги начальників ТЦК Бориспільського та Бучанського районів, що у буквальному сенсі слова «спали на мільйоні доларів». Відомо, що двоє військомів та їхній спільник допомагали військовозобов'язаним уникати призову. Під час обшуків у них знайшли 1 200 000 гривень. За даними слідства, пакет послуг від ділків коштував 37 тисяч доларів. За заробіток на ухилянтах чоловіки опинилися під вартою. За клопотаннями прокурорів Офісу Генпрокурора, всім трьом підозрюваним обрано тримання під вартою безальтернативно. Таке рішення прокуратури намагалися оскаржити підлеглі очільника Бучанського ТЦК. Вони навіть влаштували своєрідну акцію протесту під стінами суду. За час війни кишені стають ширшими не лише у працівників ТЦК, а й дивним чином у їхніх родичів. Відтак, мати заступника начальника Полтавського ОТЦК купила трикімнатну квартиру за майже 2 мільйони гривень. Про це повідомила прес-секретар спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Встановлено, що мати посадовця у 2023 році придбала трикімнатну квартиру у центральній частині міста Полтави вартістю понад 1,9 мільйонів гривень, не маючи достатніх законних доходів для придбання. Водночас встановлено, що фактично указаною квартирою користується посадовець та члени його родини. У прокуратурі заявили, що горе-військом повинен буде сплатити цю суму державі. З огляду на виявлене, прокурор звернувся до суду з позовом про стягнення з такої посадової особи вказаного активу в дохід держави, законність походження якого викликає обґрунтований сумнів. Про результати розгляду буде повідомлено додатково. Чому військові з ТЦК продовжують збагачуватися на війні? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося 3 тисячі до 200 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!